Кількість російських військових збільшилася на території Мелітопольського району. Про це в етері марафону «Єдині новини» розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, вони виселяють людей із будинків та оселяються там самі. В селищі Мирне заїхала велика кількість військових, саме білорусів, які зараз там перебувають, невідомо з якою цілі. Ходять просто по квартирах, вскривають квартири, вскривають гаражі, вскривають сараї, начебто під видом того, що шукають диверсантів. За словами Івана Федорова, люди не можуть виїхати на підконтрольну Україні територію. На блокпосту у Васильівці стоїть 4 тисячі людей. Вже більш ніж тиждень наших мешканців просто можуть затримувати на вулицях, відвозити до комендатури або військкомату, і потім тримають від декількох годин до однієї доби, збирають дані і можуть призвати у будь-яку секунду. Коли зупиняють на блокпосту і одразу вручають повістку, якщо бачать російський паспорт, далі не відпускають. Одразу на блокпосту забирають і везуть до військкомату. Так і треба колаборантам, зрадникам родини, що їх одразу забирають.